Друзі, дивишся за вікно, а там, до речі, у нас дощ, розумієш, що сьогодні ніхто на роботу поспішати не буде. Тобто зазвичай ти аж так на крилах. Ні, тому що немає потреби, як можна швидше потрапити під кондиціонер. Так, друзі, нам є потреба якнайшвидше подивитися сюжет про творчий шлях Пенелопи Круз у Голлівуді. Що ж там відбувалося з дівчиськом, зараз дізнаємось. Коли ця іспанська крихітка вперше прилетіла до Америки, то знала всього дві фрази англійською – «Привіт, як справи?» і «Я хочу працювати з Джонні Деппом». Та це не завадило Пенелопі Круз отримати звання найбільшої розлучниці в Голлівуді. Але якщо мовний бар'єр в стосунках вона подолала, то її норовливу іспанську вдачу приборкати не вдалося жодному американцю. Довгі роки вона шукала свою долю за океаном. Та врешті знайшла там, де і не думала – у себе вдома. Характер Пенелопи Круз завжди відрізнявся впертістю та норовливістю. Одного разу дівчина побачила фільм іспанського режисера П'єдро Альмодовара і вбила собі в голову, що вона стане актрисою. Так у 15 років вона почала шукати собі агента. Але ніхто не хотів працювати з неповнолітньою і недосвідченою дівчиною. Пенелопа не здавалась. Врешті, після третьої спроби, вона вмовила одного агента працювати з нею. Так вона потрапляє на кастинг кліпу іспанського гурту «Мекано». Дівчина навіть починає зустрічатися з одним з музикантів. Після цього в 16 майбутня зірка приходить на кастинг свого першого іспанського фільму, де потрібно було грати напівоголеною у досить відвертих сценах. Пенелопа приховує свій вік, і її затверджують на головну роль. Тоді вона і познайомилася з кремезним, але сором'язливим актором Хав'єром Бардемом. На той час Пенелопа зустрічалась зі своїм музикантом, іначе не помічала, як закохано дивиться Бардем. Вона була занадто молода і нерозсудлива, щоб роздивитись надійність і доброту актора. Після низки іспанських фільмів, які часто провалювались в прокаті, Пенелопа все одно перетворюється на секс-символ сучасності. Можливо, саме тому її помічають та запрошують до Голлівуду. Як тільки актриса з'являється на майданчику, жоден голлівудський красунчик не може встояти. Вона зустрічається з Меттом Деймоном, Ніколасом Кейджем, Меттью МакКонахі та Томом Крузом. А коли дізнається, що кожен з них був в той момент в стосунках або й одружений з іншою, кліпає своїми великими очима та говорить, що все завжди починається з дружби. З кожним романом Пенелопа все більше розуміла, що ніхто з заморських красенів не сприймає її серйозно. Усім подобається такий запальний темперамент, як у неї, але що з ним робити, вони не знають. Тому просто йдуть, і вона залишається одна. Насправді ж, актрисі обридлі короткі романи. І вона завжди мріяла про надійного чоловіка і велику сім'ю. Їй вже за 30, і вона нарешті навчилася розбиратися в чоловіках. Але, мабуть, занадто добре. Тому що більше ні з ким не зустрічається. Вона майже зневірилась, коли на зйомках у Вуді Аллена побачила знайоме обличчя. Хав'єр Бардем посміхнувся, і Пенелопа нарешті зрозуміла, що шукала своє щастя так далеко і довго, а воно було поруч. Пенелопа зізнається, що ніколи в житті не зустрічала такого надійного та доброго чоловіка, як Хав'єр. Нарешті в Голлівуді про Пенелопу не говорять, як про розлучницю. За неї закріпилась нова репутація – вірної дружини та чудової матусі.